Україну. Рідна земля мати. Господь, Отець наш Небесний. Благословіть. Благословіть! Я йду знищувати! Ворогів не прийняй! Ми твої враги! Волтинники моїх посадок. Нехай рука моя буде твердою! Щоб вбивати ворогів! Нехай око моє буде ясним! Щоб вбивати ворогів! Нехай зброя моя буде справною! Щоб вбивати ворогів! Нехай воля моя буде сталь! Щоб вбивати ворогів! Україно! Рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний! Благословіть! Наш рішучий назву! Нашу священну помсту! Нашу святу перемогу!